Друзі, телеканал ЮА «Закарпаття» презентував документальну стрічку про залаштунки телепроекту «Ранок на Тисі», що з 2005 року. Будуть своїх глядачів. У нас на скайп-зв'язку вже є режисер і автор цього фільму. Але перед тим, як ми з ним поспілкуємось, пропоную переглянути коротенький анонс. На годиннику ще шоста, але у цих вікнах вже починає вирувати життя. Це не просто робота, це життя. І в житті так само бувають різні ситуації. Буває все легко, буває і є якісь моменти стресові. Але коли мене Євген Шишко викликав і сказав, що ми будемо створювати проект «Ранок», і це буде прямий ефір, і я маю це зробити, то я спочатку думала, що він, напевно, помилився. Ці заставки, вони мені, до речі, залишилися найріднішими. Чомусь, тому що це були перші враження. Доброго ранку! Згадали, саме з цієї площадки студії телеканалу «Тиса-1» рівно 2 роки тому ми вперше сказали вам ці слова. Доброго ранку, Закарпаття! І все, передача змонтована, завтра ефір. Ось стається так, що все пропадає, весь матеріал пропадає. Немає нічого, а завтра ефір. А тут на нашій кухні кипіли страсті такі, то дуже добре, що це ніхто не бачить. Прямий ефір – це магія, насправді. Стреси – це не те слово. Це стреси помножити на 1000 і ще потім помножити на 1000. Це було страшно. Тому що нас дивляться звичайні люди. Звичайні люди. І ми також маємо бути цими звичайними людьми. Це найкращий колектив, який хочеться повертати. Це робота, яку я люблю і хочу щиро її робити. Разом вони створили майже 13 тисяч годин прямого ефіру. Гостями студії побували понад 12 тисяч людей. У програмі «Доброго ранку, Закарпаття» глядач побачив не одну сотню авторських відеосюжетів. Те, що багатьма вже забуто, і те, що дивом збереглося донині. Архівні матеріали стали по-особливому цінними лише з роками. Сьогодні настав момент пригадати найважливіше. От переглядаючи навіть цей невеличкий фрагмент, я одразу пригадала, і взагалі наші ранки, вони дуже-дуже схожі. З нами вже на скайп-зв'язку автор відеофільму Даніил Самсонов. І доброго ранку з вами. Зараз я перебуваю не в своїй студії, але завдяки вам трошечки перенісся у ту атмосферу, в якій вже перебуваю 4-й рік, і без якої зараз жити не можу. Хотілося б трошки запитати, чому виникла ідея створити такий документальний відеофільм саме зараз? Адже, наскільки я знаю, ще не ювілей. Ювілей зовсім скоро, трошечки не дочекалися. Ви знаєте, так, є така вже традиція усталена, що люди прагнуть саме прив'язувати певні події і певні бенефіси і ретроспективи спогади до ювілеїв і до певних дат. Ми не гналися за цим. Цього року, вірніше минулого, 2018-го, нам виповнилося 13 років, і з цим ми хотіли підсумувати епоху телеканалу «ТС1», який був заснований у 2005 році. Ми хотіли пригадати, яким він був, якими були ці старти. А як було важко створювати абсолютно новий повноформатний телеканал, який вийде на супутник на базі телерадіокомпанії, яка працювала раніше в ефірі всього 2 години на добу і займала лише невеличку частку в ефірі загальнонаціонального телеканалу. Ми хотіли показати цю історію. Ми хотіли показати історії людей насамперед. Тому що, ви знаєте, коли я потрапив до редакції, і завжди випадала нагода слухати якісь цікаві курйозні історії, випадки з життя, те, що допомогло людям стати більшими у професійному зростанні і бути більш загартованими. Я зрозумів, що якраз цей матеріал, навіть коли ми розповідаємо в ефірі про себе самих, він не все вміщається в 2 години прямого ефіру нашого хронометражу програми «Ранок на Тисі». Насправді весь багаж того незбираного історичного матеріалу він вартує для такої окремої відеоісторії. Ідея виникла ще 2 роки тому, однак я довго намагався усвідомити, що це має бути, і які образи мають бути конкретно в цього проєкту. Коли вже наважився, от,
це потрібно зробити або цього року, або ніколи. Ми почали роботу над концепцією, над сценарієм. Ми працювали невеличкою командою над цим фільмом. В партнерстві, в такому дуеті з нашим оператором Михайлом Кожеком, його нам вдалося втілити цікаві ідеї, ми стали поряд. А конкретні епізоди вже продумовували візуально, надзвичайно вдячною, тому що я не втомлююся вводити те, що він вміє придумані кадри в голові переносити на екран. Ідентично, як ми їх придумали, так от вони потрапляють і до нашого екрану. Чи всі відгукнулися взяти участь у зйомці? Чи були ті, хто казали, я там не хочу, я вже соромлюся, там, можливо, або є свої якісь причини? Чи все вдалося реалізувати? Ви знаєте, такі особистості є, які намагаються не світитися власною персоною. Люди доводили свою тяжкість своєї роботи протягом років роботи у програмі. Такі справді люди були, і навіть тут це не той основний фактор, який я хочу сказати. За 13 років існування проєкту через передачу прийшло понад 50 людей, тільки ведучих, які працювали в кадрі, тільки яка величезна кількість людських історій і доль пройшла через цей проєкт. Якраз через те, що багато людей живуть зараз за кордоном, багато людей зараз живуть в Києві, адже рано вступили на них став таким собі плацдармом і майданчиком рухатися в проєкт. То вони територіально не нами, але ви знаєте, цей духовний зв'язок підтримується завжди. Попри те, що багато людей йшло з проекту за власною ініціативою, які хотіли станути розпиталі, ми товаришливо подружимо досі. От той факт, що багато людей не поряд, він, звісно, і трошечки нам заважав, тому що справді були постаті, думку яких було важливо почути, я вам більше скажу. Цим фільмом ми хотіли показати, що може пережити колектив, коли він працює в ефірі 13 років. Є такі люди, яких уже, на жаль, нема в живих. Так багато, на щастя, але вони є. І їх вклад безсумнівно, а також важливо для нашого. Ви зараз знаходитесь у Києві, ми зараз у Миколаєві. Як відноситесь до такого зв'язку? До мати на увазі відеочату? Так, так. Він би як і зближує навіть. Він зближує. 21 століття не стоїть на місці. Я якраз сьогодні вранці себе злив на думці. Моє дитинство припало на початок 2000-х. І тоді комп'ютерів з інтернету далеко майже ні в кого не було. І таких можливостей спілкуватися фактично не існувало, вони не були доступними. Тепер будь-яка людина, яка нам трапляється, з якою ми знайомимося в соціальних мережах, вона стає набагато ближчою. Насправді дуже позитивно ставлюся. Маю товаришів, друзів, які живуть за кордоном. Якби на це відеозв'язок, мені здається, наше спілкування не було б таким емоційним, якби ми візуально не бачили. Тому що енергія, вона передається. Навіть коли ми спілкуємося на живу телефону, а не бачиш, хто нас є здоровий. Так, звичайно. Наші діди і прадіди не дійшли згоди і через це втратили свою незалежність. Зараз ми вже й незалежні, об'єднані разом. І завдяки новітнім технологіям можемо вільно спілкуватися. Скажімо так, навіть кордони між областями, вони дещо скоректовані, навіть стерті. Як ви гадаєте, от як ви відноситесь до цього свята? 100 років Дня Соборності України. Мені здається, українці не мають права його не відзначати, якщо вважають себе нації, звісно, державу. Тому що це свято, яке вступить тої цінності, соборності, власної єдиності. Хтось може проводити паралель із відомим виразом України? Тобто справа кожної людини. Як я ставлюся до цього свята, звісно, що позитивно, тому що справді, якщо ми хочемо розвитись моєю нацією і зрозуміти, що ми не є, ми повинні спочатку вдомитися. Ви зазначили про те, що я зараз фіт. Так, я маю змогу дозволити з людьми з абсолютно різними позиціями, але народився і вирісся на Закарпатті. Дуже особливий регіон в контексті цього питання, адже за свою історію цей регіон вклав у складі 4 держав. Якби ті історичні події, я не знаю, яким би було зараз, я боюсь загадувати. Я щасливий в тому, що я народився на Закарпатті. Попри те, що маю абсолютно різні національні корені різних країн, я вважаю себе українцем. Можу вільно спілкуватися українською, російською, трошечки угорською, тому що маю
роду, в мене мама корінна угорка, то я, власне, я пишаюся, що я народився там в Закарпатті, в тих традиціях, в тому етнічному оточенні, і, власне, я. Ну, ще ще хотілося б, мабуть, додати, що хто не пам'ятає своєї історії, не має майбутнього. Та потрібно вчитися на своїх помилках, знаючи ті помилки, сподіваємося, що в майбутньому ми більше їх допускати не будемо. Так? Об'єднуємося, спілкуємося, і тим паче в нас час, коли є в нас багато можливостей. Так? Давайте так, дамо так, один одному п'ять, ми тут, а тут. Так близенько, здається. Олена, я надзвичайно хочу подякувати за увагу до нашого фільму. Хочу подякувати вашій команді, зокрема шеф-редактору Галині Щербі, яка звернулася із пропозицією спілкуватися. Це надзвичайно величезна вдячність, що фільм допоміг дещо порушити вас, перейняти нашу історію. Це не для нас приємно, адже наша робота пройшла не дарма. Надзвичайно теплі слова отримав від неї і також добразуючи вашій команді. Ваш телеканал, до речі, вітаю із переходом на нове повноформатне мовлення. Вам нових цікавих людей, візуальних втілень. А зараз маєте більше можливостей для цього, мовити. І при тому, що тепер гранти грантові програми у регіонах України разом з темою мовлення, ми бачимо одне одного. Ви не перед залізною звісно, це, до речі, питання спорності. Друзі, я змогла так спілкуватися, а от, до речі, відеочасник приходить. Так, дякую. Дякую вам і дякую взагалі, що вийшли з нами на зв'язок. І нашим глядачам нагадую, що з нами на скайп-зв'язку був Даніїл Самсонов, автор відеофільму, документального відеофільму «Ранок на тисі».